Дитина, якій було трохи більше року, втопилася у господарській копанці. Поки батьки займалися городніми справами, маленька дівчинка гралася біля сусідської копанки. Згодом дорослі помітили її відсутність, але коли спохватилися, було вже пізно. Маля знаходилася у воді та не дихало. Березнівський район, село Витковичі. Там втопилася в копанці сусідня. Сусіда копанка, та дівчинка гралася 1 рік з половиною і, на жаль, втопилася. Родину в селі характеризують позитивно. Окрім загиблої дівчинки, у сім'ї ще є 3-річний малюк. У міліції цю справу кваліфікували як нещасний випадок. Інші дві прикрі історії на водоймищах трапилися із дорослими людьми. На Дубенщині чоловік пішов рибалити, але вже додому не повернувся. Через добу працівники аварійно-рятувальної служби дістали його тіло із місцевого ставка. Мешкано з села Клинці, 60-го року народження. Вечором ловив рибу, потім знайшли, вранці знайшли одежу. Почали його шукати, не знайшли, звернулися до водолазів. Виїжджала група водолазів і підняли тіло. 10 метрів від берега. Він лежав у водоймищі орієнтовно за 10 метрів від берега. За словами очевидців, чоловік закидав вудочку, вона зачепилася за каміння. Рибалка кинувся діставати знаряддя, але з води вже не вибрався. А на Здолбунівщині чоловік загинув на воді, на очах у десятків свідків. Він впав у воду, всі подумали, що пірнув. Насправді ж у нього зупинилося серце. Це підтвердили результати судово-медичної експертизи. Те, що бачили очевидці, він на березі стояв біля води, потім різко впав у воду. Його стали з води, на жаль, він вже був мертвий. І як за попередньою судмедекспертиза показала серцевий напад. В аварійно-рятувальній службі, зважаючи на чисельні випадки нещасть на воді, вважають, більшість із них трапляється через легковажність людей. Але в більшість випадках, оце всі випадки, які тонуть люди, це 80% можна сказати з впевненістю, що це в нетверезому стані. Нерідко на відпочинок на природі біля водоймища громадяни приходять з кількома пляшками алкоголю та за веселими розмовами забувають і про своїх дітей. У цей час вони можуть бути вже у воді. Чим така безконтрольність закінчується, годі й говорити. Тому у розпал купального сезону рятувальники наголошують: не випробовуйте долі, слідкуйте і за своїми дітьми, і самі будьте обережними.